Біло Мишенко Комі відбудеться 11 грудня і часом на підготовку українця та ганця ще вдосталь. Натомість нашому чемпіону світу у найлегшій вазі Артему Далакяну відстоювати свій чемпіонський пасок WBA доведеться вже цієї суботи, 20 листопада. І вже сьогодні українець та його опонент Луїс Концепціон з Панами провели дуель поглядів. А перед тим, як зазирнути у вічі один одному, боксери провели прес-конференцію. Зокрема, Далакян повідомив, що під час підготовки до захисту титулу провів, просто подумайте, 100 раундів спарингів та пробіг більше 200 кілометрів. Тож готовий на 99%. Концепціон також був привітним, розповів, що готувався разом з провідними панамськими боксерами. Насамкінець учасники прийдешнього протистояння поставили автографи на плакатах до бою. Далакян, наприклад, розписався просто на зображеннях Концепціона. Ну, віримо, що і в рингу буде так. 1% я став для того, щоб зробити вес. Зараз зроблю вес, як взвішуюсь, тоді вже в бою я вийду на 110%. Я готувався 4 місяці і недаремно приїхав до України. Я готовий на всі 100%. Не зважайте, що програв попередній бій в Європі. Я зробив висновки. Нам сказали, що Концепціон взагалі був на території воєнної бази, тренувався, закрився. Ну, хто там був? Він говорить, великі панамські боксери. Ну, я знаю великого тільки одного. Дюран, ви теж, Роберто, знаєте, був великий. Є хлопці, неплохі, звісно. Ну, дело в том, что уже в остальные все бои боксировал в флайвейте, супер флайвейте, 52 килограмма. А здесь приходится опускаться.